Замість ув'язнення – громадські роботи, зокрема в обласному палаці культури. Результати нових досліджень в Чорному морі. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Замість ув'язнення – громадські роботи. В обласному палаці культури працюють ті, кому суд призначив громадські роботи як міру покарання за скоєні правопорушення. Територію навколо обласного палацу культури прибирають Юрій Повшук та Роман Тутаєв. Це позаштатні працівники палацу, які виконують незвичну для себе роботу. Чоловіки відбувають покарання у вигляді громадських робіт. У звичному житті працюють будівельниками. Отримую тут громадські роботи, відпрацьовую тут громадські роботи і після цього їду на свою основну роботу. Я будівельник, будуємо садок, утеплюємо цоколь. Зараз збираємо листя, виносимо їх в бар. Був конфлікт, побив дядька одного. Краще тут, звичайно, ніж в тюрмі. Володимир Карагеур, головний інженер обласного палацу культури, на робочому місці проводить інструктаж. Говорить, якщо люди порушують дисципліну, повертає їх до центру пробації. Даю змінні завдання, конкретний обсяг робіт конкретним людям, ну і контролюю їх. В принципі, раніше були такі випадки, але я їх відразу відправляю в центр пробації, назад повертаю їх, і потім вони шовкові, працюють. Їм вигідно швидше відпрацювати і йти у своїх справах. Громадські роботи є безоплатними. З обласним палацом культури центр пробації співпрацює з 2001 року, говорить начальниця заводського відділу державна установа центр пробації Миколаївської області Ірина Нофенко. Кожного року Миколаївська міська рада затверджує перелік об'єктів та види робіт, на яких будуть відбувати таке покарання особи, які засуджений за цей вид, до такого виду покарання. На теперішній час в обласному палаці культури у нас відбуває покарання дві особи. Обидва вони засуджені за злочини невеликої тяжкості. Їм призначено судом мінімальне покарання, тобто один має з них відпрацювати 80 годин громадських робіт, інший 120 годин громадських робіт. Один з даних осіб, один засуджений, на теперішній час вже відбув 100 годин, тобто йому залишається відпрацювати лише цей тиждень. Іншому ще багато працювати. Для обласного палацу культури це велика допомога, враховуючи, що в штаті працюють переважно жінки. Обслуговувати територію не встигають, говорить директорка обласного палацу культури Марія Добкіна. Тому ми дуже раді, коли в нас є допомога. Фізична допомога і прибирання території, і які десь господарчі роботи з покраску там чи ще щось зробити внутрі, щось перенести. Звичайно, жінки цього не можуть зробити. То я настільки вдячна центру. Вони молодці. Ми без них. Я не знаю, що ми навіть робили. З початку року у такий спосіб громадські роботи покарання відбули 11 людей, які відпрацювали 1290 годин, говорить Ірина Нофенко. Працюють по 4 години на день. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вчора, 12 листопада, в Миколаєві презентували результати нових досліджень у Чорному морі і Південному океані. У рамках проєкту «МБЛАС-ПЛАС» екологи визначили, які є в Чорному морі найнебезпечніші речовини з точки зору кількості, і будуть надалі їх моніторити. Екомоніторинг, говорить морський біолог Євген Дикий, роблять не заради моніторингу. Це основна база для ухвалення рішень щодо порятунку моря. Для України це шанс зупинити забруднення моря і річок. Згідно з угодою про асоціацію, ми взяли на себе такі саме зобов'язання з 2021 року, тобто вже дуже скоро. Так от, коли ми бачимо, що от бажаний стан довкілля, а от де ми зараз, розробляється шестирічний план, як нам вийти з цього рівня на оцей. Далі, коли цей шестирічний план заходів виконується, робиться новий черговий моніторинг і з'ясовується, нам це вдалося чи ні. Науковці аналізують стан Чорного моря, застосовуючи сучасні методи. Комплексний підхід за всіма показниками – дескрипторами, які є в рамковій директиві Євросоюзу про морську стратегію. Знайдено дуже багато речовин, які забруднюють море. Є об'єктивні причини цього.
не треба бути тут песимістом, не треба бути алармістом. І є позитивна динаміка, про яку ми розповідали сьогодні. Да? Деякі види відновлюються, біорозноманіття зростає. Результати досліджень свідчать, що головна причина забруднення Чорного моря – пластикове сміття та стічні води, що потрапляють у море з річок. Відновлюються рибні запаси, багато такого позитивного відбувається, але з'явились нові проблеми. От якраз ці нові дослідження, які проводяться в межах Чорного моря, вони показали, що, по-перше, ми в 3 рази більш засмічені, забруднені Чорним морем, тобто побутове сміття. Результати досліджень у рамках проєкту «Emblas+» допоможуть розробити систему управління якістю морського середовища на міжнародному рівні. Одним із напрямків проєкту є просвітницький. Ми перекинули місток такий уявний з Чорного моря до іншого континенту, до Антарктиди. А знаєте, що об'єднує Чорне море і Антарктиду? Це, власне, місто Миколаїв, місто кораблебудівельників, місто, яке дало дуже багато дослідників як моря, так і океанів. За словами координаторки проєкту «Удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря «Emblas+» Олени Марушевської, третя фаза проєкту вартістю 1 мільйон 600 тисяч євро завершиться в 2020 році розробкою плану дій із порятунку Чорного моря, тобто ухваленням морської стратегії України. Тетяна Бакоцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина нашого ранкового випуску. Я бажаю вам гарного дня. Зустрінемось о 13:30.